Казка про двох сміливців. Було це давно, ще за царя Димка, коли земля була пухка і звірі вміли говорити. На самісінькому краю отої пухкої землі утворився якось жовто-блакитний незалежний океан і 25 островів у ньому. І на одному з тих островів жили собі поживали під смерекою Захар та Ярина. Захар з дитинства був умілим мисливцем та рибалкою. Добре знався на рогачках, умів навіть із соковити скачки пістоля зробити. Тим і промишляв, ходив на полювання. Ярина ж мріяла про зорі, безкрайній космос і нові світи. Утім, електрички так далеко не ходили, тож довелося займатися земними справами. Все було добре на тому острові, майже баунті. Та почала дичина зникати, риба утікати і смерека сохнути. Чому так сталося? Цього й досі ніхто не знає. Мудрі люди кажуть, що то інфляція звірину пожерла, але це достеменно невідомо. Слово дійшло до того, що треба було вибирати або пан, або пропав. Стали Захар та Ірина до праці, зробили вони собі файного човна з веслами, назвали його «Преш». І вирушили в понеділок зранку у широкий відкритий океан. Ще й не відплили вони від берега, як одразу потрапили у лихі 90-ті широти. Хто плавав, той знає, як воно кепсько було. Бурі, урагани, цунамі, дефолти. То збивали ще не тільки кораблі, а й цілі флотилії. Люди в тих широтах плавали хто на чому міг. На плотах, на колодах, а дехто й на кравчучках примудрявся плавати. Ну, коли штормить, гуртом ліпше, звісно. Взяв одного разу Фреш на боксир плота невеличкого з командою. Поплили вони далі разом. Та недовго мандрували. Бо зненацька захворіли люди на плоту. Щось їм сталося. Чи то пороблено, чи то вода вогняна розум відібрала, чи то вітамінів забракло. Бо в морі без сала і цибулі гаплик повний. І хвороба страшна. Руки, ноги віднімає. Бажання працювати забирає. А тяги тільки розмножуватися та веселитися додає. Такі, бачите, лихі ті 90-ті широти. Довелося відпустити того плота у вільне плавання, бо медицина тут безсила, а яйця викочувати не було часу. Однак, то навіть на краще вийшло, бо без плота навідала Захара та Ярину думка поставити вітрило на свій човен. Дісталися вони до найближчого порту і зазнайомилися там із добрими людьми. І от поплив Фреш далі з повнісіньким трюмом файних заморських товарів та з двома міцними вітрилами. Хороший корабель здалеку видно. І хтось, певно, кривим заздрісним оком глянув на Фреш. Бо одного дня напали на наших мореплавців зажерливі столичні пірати. Рейд у них такий. Взяли вони Фреш на абордаж і забрали всі товари. Зломили найбільше вітрило та й утекли геть. Після такого рейду виглядало так, що хіба почне тонути Фреш. Піщурі перелякалися та почали втікати з корабля. Проте втримався на плаву Фреш і знову вирушив у плавання. Хоч і без товарів, і з одним вітрилом, але й без щурів. Як то кажуть, не буває біди без щастя. В умілих руках і палиця стріляє. А що вже говорити про іншу роботу? Взялася Ярина за вітрило, а Захар сів на весла та й погребли. Усім піратам, щурятам та бідам назло. Поплив Фреш далі, з острова на острів, повсенькому жовто-блакитному океану. Усі працювали, наче мураха, долали труднощі, наче друзі, і тішилися кожним успіхом, наче діти. Завдяки щирій праці кожного перетворився Фреш на такого величезного красення вітрильника, що аж серце радіє, коли бачиш його. Добре відомий Фреш усюди, а надто у західній стороні. Запам'ятайте назви цих островів, бо тут ви завжди знайдете надійну підтримку команди «Феш». Львів, Луцьк, Рівне, Хмельницький, Чернівці, Івано-Франківськ, Тернопіль, Ужгород. Проте
Щоб не повторилася сумна історія з піратами, Захар та Ярина збудували новий корабель – військовий фрегат «Чотири сезони» і поставили його на захист своєї працьовитої команди. Гарний вийшов фрегат. За довгі роки плавання зробився він сучасним і сильним. Усього тут є – гармати, рушниці, набої, намети та спорядження. Зась тепер піратам усіляким та іншим волоцюгам до чесно заробленого добра та гараздів. Захищає фрегат «Чотири сезони» не тільки вітрильник «Фреш», а й допомагає іншим мореплавцям стати сильнішими. Прямо у трюмах є майстерні, де будують катери та зброю сучасну і вельми потужну. Тепер плавають вони удвох – величні, красиві, успішні. І знають їх по всенькому білому світу. А океан перетворився для них у безкрайній космос, у їхній власний світ. Саме такий, про який мріяла колись Ярина, сидячи із Захаром під смерекою на острові, коли земля ще була пухка, а звірі вміли говорити.